Вітаю в ефірі «Алексінформ» у студії Ганна Авакян. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Наші захисники боронять рідний край та підступний ворог продовжує обстріли населених пунктів Запорізької області. Запорізька обласна військова адміністрація повідомляє, ввечері 12 серпня зафіксовано ракетні удари по інфраструктурному об'єкту та АЗС, розташованим в Шевченківському районі обласного центру. За попередню інформацію, там було 5 прильотів, виникла пожежа. На цей час відомо про одну постраждалу жінку. Також є відомості про прильоти в передмістя Запоріжжя. Чекаємо на детальну інформацію від органів влади. Дотримуємось правил повітряної тривоги. Ситуація на фронті, зміни в оперативній обстановці, втрати ворога і успіхи наших захисників – хроніки воєнного часу. На запорізькому напрямку ситуація підконтрольна силам оборони. Противник намагається утримувати зайняті рубежі. Протягом минулої доби ворог обстрілював позиції наших військ вздовж усієї лінії зіткнення. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстріляно райони населених пунктів Мала Токмачка, Малинівка, Лук'янівське, Гуляйполе, Щербаки, Володимирівка, Богоявленка, Новоданилівка, Оріхів, Новопіль, Новосілка та Залізничне. Ворог завдав авіаударів неподалік Вугледара, Малих Щербаків та Новомихайлівки. За повідомленням Головного управління Національної поліції у Запорізькій області, за добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районі населених пунктів – Преображенка, Юрківка, Омельник, Трудове та Оріхів. Загарбники продовжують збирати дані населення на тимчасово окупованих територіях. Головне управління розвідки України повідомляє, що отримання паспорту країни-агресора дає підстави зарахувати особу до колаборантів та посібників. За це згадані особи понесуть відповідальність. Надійшло 11 повідомлень про руйнування об'єктів. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації повідомив, що ворог обстріляв два райони. У Марганець прилетіли до 40 реактивних снарядів. Постраждали троє людей, двоє з них у лікарні. Серед госпіталізованих – 12-річний хлопчик. Пошкоджені 4 багатоповерхових будинки та кілька приватних. Є руйнування на місцевому заводі, у друкарні, магазині та кафе. По Нікополю загарбники 10 разів поцілили зі ствольної артилерії. Понівечені 4 приватних будинки та автівки. Попередньо люди не постраждали. У Криворізькому районі ворог обстріляв з ураганів Зеленодольську громаду. Є руйнування житла. Люди не ушкоджені. За повідомленням від Харківської адміністрації, близько 3-ї ночі дві ракети, попередньо С-300, вдарили в заклад освіти в Слобідському районі. Пошкоджено їдальню та овочеві склади. У той же час в Новобаварському районі ракета влучила в дорогу поруч з адміністративною будівлею. Уламки пошкодили фасад. Приліт ще однієї ракети зафіксовано в Київському районі, без постраждалих. Також окупанти обстрілювали Чугуївський, Харківський, Ізюмський та Лозівський райони області. В області 5 поранених та 1 загибла людина. Втрати ворога за 170-ту добу вторгнення складають 200 рашистів, 3 танки, 8 броньованих машин, артсистема, 2 засоби протиповітряної оборони, ще один літак, 6 безпілотників та 3 автомобілі. У Кабміні розробили законопроект про встановлення особливого статусу англійської мови як міжнародної для спілкування. Документ передбачає значне розширення сфери застосування англійської в Україні в окремих публічних сферах. Де є міжнародні комунікації, англійська буде обов'язковою. Про це повідомив перший заступник міністра культури України Ростислав Карандєєв. Що відбувається в Енергодарі, на атомній станції і чого чекати далі? 11 серпня у Нью-Йорку відбулося засідання Ради безпеки ООН, що РФ скликала через обстріли Запорізької АЕС, що їх, за брехливим ствердженням самого ж агресора, здійснюють українські військові. Президент України вкотре закликав світову спільноту звернути увагу на злочини окупантів та сприяти відновленню атомної безпеки. Сьогодні зафіксовані чергові прильоти російських снарядів по території станції в безпосередній близькості від об'єктів АЕС. Росія вкотре пробила дно у світовій історії тероризму. Ніхто більше не використовував атомну станцію так очевидно для погроз усьому світу і для висування якихось там умов. І абсолютно усі в світі мають реагувати негайно, щоб вигнати окупантів з території Запорізької атомної станції. Це глобальний інтерес, а не просто українська потреба.
Наголошуємо на цьому на всіх рівнях, від Ради безпеки ООН до контактів між державами. Тільки повний відхід росіян з території Запорізької АЕС і відновлення повноцінного контролю України за ситуацією навколо станції гарантують відновлення атомної безпеки для всієї Європи. Представниця Сполучених Штатів Америки зазначила на засіданні, що лише РФ створює небезпеку навколо і на самій ЗАЕС. Сполучені Штати закликають Російську Федерацію негайно відступити своїми силами з території України, що дозволить Україні відновити безпеку і гарантувати запобіжні заходи на найближчі десятиліття на цьому об'єкті. Росія продовжує розповсюджувати дезінформацію, щоб відхилити увагу від того, що відбувається на місцях. Зараз заявляє, що Україна відповідає за цю ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. І це відвертає увагу від основного питання нелегальної присутності Росії на території цієї атомної електростанції. Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця заявив, що окупанти перед обстрілами ховалися у бомбосховище та полишали персонал станції у небезпеці. Півроку тому важко було навіть уявити ситуацію, коли найбільша атомна електростанція в Європі буде захоплена в рамках озброєної атаки з використанням танків, ну і що там будуть розміщуватися військові і військова техніка. Росія вирішила піти ва-банк і саме тому скликала цю зустріч. А це скликання виглядає особливо цинічним, враховуючи недавню атаку на це підприємство, що відбулося сьогодні, і поставило в небезпеку як сам заклад, так і його персонал. Генеральний директор МАГАТЕ висловив готовність відправити на станцію спеціальну місію та закликав РФ надати їй безпечний доступ до станції. Усі визнають, що ядерна безпека повинна бути збережена. Усі погоджуються і підтримують 7 принципів безпеки. І всі певні, що ця місія повинна відбутися. Тож це вже більше не питання «якщо», це лише питання «коли», «коли саме», а саме «якомога швидше». І я інтенсифікуватиму свої консультації з Україною, з Російською Федерацією і, звичайно ж, з представниками ООН, з Департаментом безпеки, з яким ми спілкуємося для того, щоб забезпечити місію, яка настільки нам потрібна. Ну, а РФ через свого, так би мовити, представника традиційно заявила про готовність надати доступ місії МАГАТЕ до атомної станції до кінця серпня. Тим часом міський голова тимчасово окупованого Енергодара, міста-супутника атомної станції, прокоментував нинішню обстановку. Обстрілюють і по місту, і по станції, і по прилеглим територіям. Сьогодні зранку також було чутно обстріл. Тобто ситуація погіршується. Немає точної інформації, бо зв'язку майже немає з тією територією. І коли з'являється, то якась інформація є, ми її одразу публікуємо. От зараз поки що немає точної. Життя біля фронту. Запорізький район тримає оборону. Біленківська територіальна громада знаходиться на правому березі Дніпра лише в кількох кілометрах від так званого нуля. Вже не вперше з початку активних бойових дій ворог намагається атакувати населені пункти цієї ОТГ, руйнуючи об'єкти цивільної інфраструктури. Наразі у Біленківській громаді проживає понад 500 внутрішньо переміщених осіб, що врятувались з окупованих територій та зон активних бойових дій. Аби надати всебічну підтримку малозахищеним верствам суспільства, у кожному селі ОТГ працюють спеціальні центри допомоги. У кожного є такі логістичні центри, і щомісячно ми видаємо продукти харчування для наших внутрішньо переміщених осіб. Ми видавали гуманітарну допомогу і для жителів громади, люди, які опинилися в складних умовах, для наших багатодітних родин, для всіх дітей дошкільного, шкільного віку, плюс діти, які у нас не навчаються, а навчаються у місті Запоріжжі, або студенти, всім видавали продуктові набори. Тим більше, ми можемо забезпечити внутрішньо переміщених осіб. Крім того, в населених пунктах Біленківської громади активно готуються до майбутнього осінньо-зимового періоду,
Цьогоріч через близькість до зони активних бойових дій опалювальний сезон очікується чи не найважчим за всю історію, говорить заступник голови Запорізької облради. Сьогодні за результатами візиту до Білинківської громади ми побачили наявність якісного професійного підходу і до підготовки до осінньо-зимового періоду. І головне, що у керівництві сільської ради є план дій. Гуртуємось, вирішуємо, якісно підходимо до питань енергозабезпечення, забезпечення водою, паливом. І я впевнений, досягнемо успіху. Аби опалювальний сезон у Білинківської ОТГ минув без ускладнень, обласна рада забезпечує населені пункти дровами, вугіллям та палетами. Що відбувається в Мелітополі і Мелітопольському районі – дивіться далі. Міський голова Мелітополя повідомляє, що вранці у тимчасово окупованому місті пролунав вибух в одному з мікрорайонів. За попередню інформацію, спрацював саморобний вибуховий пристрій. Внаслідок події по заслугах отримав колаборант, один з очільників виборчого штабу «Єдиної Росії» Олег Шостак, близький поплічник Балицького. Зрадник протягом тривалого часу транслював любов до РФ. На цьому тижні українські бійці не давали ні хвилини спокою рашистам та колаборантам у Мелітополі. Міський голова зазначив, що деокупація міста буде. Його команда розробила певний алгоритм дій, як підготувати себе та родину. Основні кроки, що потрібно виконати, це підготувати укриття, зробити запас води, ліків, їжі. Ключовий момент – не вступати у комунікацію з окупантами, не наближатися до об'єктів, де є скупчення військових, колаборантів чи техніки. Ми чітко розуміємо, що життя цивільних людей для рашистів нічого не означає. Нещодавно окупанти створили псевдопідприємство «Таврія-Енерго» на викрадених потужностях українського «Обленерго». Колаборанти вже організували ярмарку вакансій, де шукали охочих працювати на псевдопідприємстві. Мелітопольці розповідають, що на телефони надходять смс від розоператора мобільного зв'язку. У повідомленні просять надати фото паспорта та сім-карти, нібито для підтвердження номера телефону. За це городянам обіцяють бонус у вигляді 5 гігабайтів інтернету та запевняють, що інформація не буде передаватись третім особам. Нагадаємо, що колаборанти будь-якими шляхами намагаються зібрати особисті дані людей з тимчасово окупованих територій, щоб використати їх для проведення псевдореферендуму. Грандіозною подією для головних колаборантів Мелітополя став візит губернатора міста Севастополя Михайла Розважаєва. Як зазначає Балицький, між містами було підписано угоди про співпрацю, що допоможе у вирішенні питань ремонту та відновлення соціальних та комунальних об'єктів. Та зрадникам, певно, потрібно щодня нагадувати, що саме через рашистів місто потребує ремонту та відновлення. Олексій Баздарєв – один із перших мелітопольців, який виявив ініціативу щодо організації антиокупаційних мітингів, коли місто захопили рашисти. Потім хлопець пішов воювати з ворогом на Східний фронт, де у запеклих боях віддав своє життя. Співучасники мирних акцій та побратими пам'ятають героя щирим, світлим, справжнім патріотом України та рідного міста. Як працює соціальний захист населення під час війни? Про це – далі. В умовах війни поштарі тримають свій фронт. І попри всі перешкоди, продовжують доставляти пенсії на території, де ведуться активні бойові дії, виконуючи свої зобов'язання перед клієнтами. Укрпошта, у неї свій фронт, свої зобов'язання. Для мене поштарі зараз в тих умовах вони герої, тому що ми возимо пенсії і на фронтові території, так звані, де постійно йдуть обстріли, де закриті всі вже магазини, всі закриті банківські установи. І насамперед ми зараз там надаємо весь спектр фінансових послуг і навіть возимо посилки. Але на тимчасово окупованих ворогом територіях Укрпошта перестала працювати через реальну загрозу її співробітникам. Тож з серпня частина жителів Запорізької області не може скористатися низкою послуг, зокрема, отримувати пенсію у відділеннях. По Запорізькій області закрите трошки більше половини відділень, які були. У нас було 598 відділень, зараз порядка 300 відділень тимчасово зачинені. Тим пенсіонерам, хто залишився на окупованій території, всю суму пенсії буде зараховано на рахунки, відкриті в Ощадбанку. Кошти можна буде отримати, лише виїхавши на підконтрольну Україні територію. Якщо ви вимушено змінили місце проживання, не варто хвилюватися. Внутрішньо переміщені особи можуть ініціювати переведення та виплату пенсії в тому місті, де тимчасово перебувають, але тільки на підконтрольній Україні території.
вона підходить чи на відділення Укрпошти, пише заяву і переводить на яке відділення їм зручно буде, це безкоштовно, ми направляємо на пенсійний фонд і вона отримує по тій адресі, яка каже. Вона може не підходити, вона може подзвонити по телефону на наш номер 0800 300 545 і зробити переказ. Вони можуть так само отримувати пенсії на Укрпошті, в селі, де би вони не знаходились, вони телефонують і ми переказуємо ці кошти, переказом їм приносять також саме готівку додому, але якщо вони не в області знаходяться, цю послугу треба робити кожен місяць, телефонати на гарячі лінії. Якщо вони знають, що вони там вже будуть постійно проживати, вони попідходять на ті території в пенсійний фонд, пишуть заяву, яке у них місце було попереднє і яке у них нове місце перебування. І вони переводять пенсію на територію, де вони зараз знаходяться. Додамо, що для пенсіонерів, які отримують виплати на банківські картки, нічого не змінюється. І їм пенсія стабільно зараховується на картки. У пошуках безпеки і спокійного життя. Як триває евакуація і прийом вимушених переселенців? Наприкінці квітня Василь Осипчук був змушений переїхати до Запоріжжя, бо вже не сила було лишатися в окупованих пологах. Понад 30 років Василь Іванович пропрацював на місцевому підприємстві «Дніпрокераміка». З перших днів у Запоріжжі почав шукати роботу, але марно. Розповідає, нібито кваліфікація не та, або взагалі статус переселенця роботодавців відлякує. Важко. Добре, що є допомога. Гуманітарна, продуктові набори, грошову поміч отримуємо. Але хотілося б, щоб була робота стабільна, щоб я мог розраховувати і знайти собі житло, винаймати, а не просити. Такі нагальні проблеми, бо вже скільки немало я переходив у пошуках роботи. Відмовляють в основному, тому що переселенець. Це дуже впливає на це. Запоріжжя – прифронтове місто. Деякі евакуйовані тут лише транзитом. Проте все одно потребують найголовнішого – їжі, одягу тощо. Але є й інші потреби. Аби допомогти переселенцям після закриття базових потреб, була започаткована програма «Гроші за роботу». Треба чудово розуміти, що навіть у процесі переселення людей з одного місця в інше, не змінюється потреба у видах допомоги. Якщо на первинному етапі, коли людина лише проїжджає умовно з окупованої території або із зони ведення бойових дій, в неї є нагальна потреба у найпершого якихось побутових речах, у продуктах, то з плином часу, звичайно, вона має якимось чином асимілюватися до нового місця проживання і будувати тут хоча б тимчасово своє життя. І тому другий етап нашого проекту якраз націлений на психологічну та соціальну підтримку людей переміщених. І одним із напрямків цієї допомоги є, звичайно, допомога у пошуку роботи. Благодійники допомагають працевлаштувати переселенців, проте за особливих умов для працедавця. Карітас Запоріжжя повністю компенсує заробітну плату, оговорену договором, і також податки на цю людину для працедавця. Відповідно, це буде тристороння угода між працедавцем, людиною, яка роботу шукає, і благодійним фондом Карітас. Тобто, якщо говорити відкрито, то працедавець отримує безкоштовного працівника, працівник отримує місце роботи та заробітну плату, і Карітас Запоріжжя буде покривати всі видатки, в тому числі і податки для усіх сторін. Пані Наталя – переселенка з Мелітополя, де залишилося все нажите за роки життя. Каже, важко, коли на тебе дивляться, як на якогось нахлібника, та як заробляти, коли є дефіцит вакансій на ринку праці. Хотілося б заробляти і чувствувати себе нужною. Хотілося б заробляти і відчувати себе потрібною. І державі, і людям, і місту, куди ми приїхали. Але з роботою тут, звичайно, важко. Ось ми приїхали в центр, знайшли його в інтернеті, тут пропонують. Так, ти шукаєш роботу, а центр за тебе платить заробітну плату та податки. Це дуже така вдала пропозиція, тому що я за своїм віком не можу якусь там, на надроботу піти.
Зрозуміло, що роботу багато втратили і людей у Запоріжжі. Пропонують вакансію, що мені припустима під силу. Я можу працювати і із задоволенням піду на цю роботу працювати. Цій жінці вже допомогли знайти роботу. По-перше, з дітьми. По-друге, все одно якась допомога та спілкування, та й гроші теж у сім'ю. Це ж теж зараз дуже важливо, тому що у них дитина і у неї чоловік-інвалід. Розумієте як? Дозволити собі хоч щось, якийсь дохід. Ну ось, хочеться бути все одно, навіть під час війни, хочеться бути незалежним ні від кого. Мати власну готівку і дозволити собі хоч щось. За сприяння міжнародних донорів у благодійному фонді «Карітас Запоріжжя» допомагають з працевлаштуванням за 2 тижні понад десятку переселенців. Надалі програму сподіваються розширити і зарадити більшій кількості людей. При цьому фонд звертається і до працедавців, щоб створити широку базу вакансій. Ті, хто шукає роботу, можуть звертатися за вказаною на екрані адресою з понеділка по п'ятницю. Переходимо до інших подій. Зведення коротких новин далі у випуску. СБУ викрила низку масштабних схем незаконного переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Зокрема, на Запоріжжі ліквідовано шлях відступу призовників через Крим. Мешканець Мелітополя на власному автомобілі вивозив ухилянтів до тимчасово окупованого міста. Ціна перевезення коливалась від 5 до 10 тисяч гривень. Обвинувальний акт на чоловіків-ухилянтів скеровано до суду. Співробітники поліції затримали чоловіка під час реалізації наркотичних речовин через одне з поштових відділень у Шевченківському районі Запоріжжя. Поліцейські вилучили хімічну сполуку вагою 52 грами. Вона використовується для синтезу амфетаміну. Затриманий запевняє, що його нібито попросили забрати посилку та відвезти до Бердянська, а що знаходиться в пакунку, він не знав. В Олександрівському районі Запоріжжя правопорушник пограбував місцевого мешканця, вкравши золотий ланцюжок. А щоб уникнути відповідальності, коли його піймали поліцейські, намагався з'їсти награбоване. На зловмисника відкрито кримінальне впровадження. Навіть у цей важкий час є події, що змушують дивитися із оптимізмом у майбутнє і наповнюють сьогодення позитивом. 12 серпня в Україні вперше за європейськими традиціями відзначається День молоді. Активні, енергійні, креативні та сміливі – саме так можна назвати юних запоріжців, які з початком повномасштабної війни роблять величезний внесок в перемогу на різних фронтах – військовому, інформаційному, волонтерському, спортивному тощо. Наша молодь, вона єдина з європейською молоддю, з цивілізованою молоддю. Як навіть більше сказав, наша молодь краще. Набагато. Ви молодці. Ми бачимо вас і там, де ви треба вчитись, ви вчитесь. Там, де треба працювати, ви працюєте. Там, де треба допомагати, ви всім допомагаєте. Ми вам пишаємось. Я переконаний, що кожен із вас розуміє свою функцію в тих умовах, які сьогодні наша країна потрапила. Особливу увагу молодому поколінню його потенціалу приділяє підприємство «Мотор Січ». Наразі там працює близько 4 тисяч співробітників віком до 35 років. Аби і далі заохочувати їх до кар'єрного зростання, розвитку талантів та здібностей, молодіжна організація реалізовує чимало різноманітних проєктів. Молодь відвідувала турбазу «Меридіан», де проводились театралізовані вистави, спортивні підприємства. Також інтелектуальні ігри проводились на підприємстві. Але зараз з приходом військового стану ми трішки змінили формат роботи, і тепер ми допомагаємо хлопцям, які знаходяться в лавах Збройних сил України. Більше 100 хлопців, які потребували допомоги в товарах першої необхідності, отримали її. З перших днів війни представники молодіжної організації підприємства «Мотор Січ» як волонтери надають всебічну допомогу та підтримку незахищеним верствам суспільства, а також особам, які постраждали внаслідок активних бойових дій. Допомагаємо у місті з доставкою гуманітарних грузів. Більше 60 тонн гуманітарних грузів вже доставили по об'єктам. В умовах воєнного стану основні зусилля для розвитку та відбудови суспільства лягають на плечі саме молодого покоління, кажуть посадовці.
Ми розуміємо, що специфіка, вона змінилася, тому що сьогодні молоді люди беруть зброю до рук, йдуть на фронт захищати країну, займаються волонтерством, надають допомогу тимчасово переміщеним особам, збирають кошти. Ви знаєте, я подивилася соціологічний зріз такий, в квітні він робився, 60%, які воюють на фронті, це молодь, 35% молоді сьогодні веде інформаційну таку кампанію проти агресора. 45% молоді – це волонтери. З нагоди свята за активну громадянську позицію, а також вагомий особистий внесок у забезпечення розвитку молодіжного руху в умовах воєнного стану. Лідери відповідних організацій, провідних запорізьких підприємств отримали подяки та грамоти. Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ми вистоїмо, попри все, переможемо і все буде Україна!